Неприємний сюрприз від Міністерства фінансів. Принаймні, місцева влада цим рішенням обурена. Урядовці заборонили розміщувати вільні кошти місцевих бюджетів на депозитах у банках. Тепер усе, що не використовується, можна зберігати тільки у казначействі. Ціна питання висока. Приміром, лише у 2018 році місцева влада зберігала у банках близько 26 мільярдів гривень. Ставка до 10%. Звичайно, це може бути вигідно, якщо кошти тимчасово не використовуються. Але Мінфін вважає, що неприпустимо вилучати такі значні суми з бюджетного процесу. Якщо перекласти все це людською мовою, то ситуація дуже проста. Забрати гроші з банку місцева влада може, коли хоче. Плюс ще й заробляє. А от якщо гроші будуть у загальному котлі, то не виключено, що держава витратить їх на інші потреби.